Привіт-привіт! Хочу вам показати ось такий плюшевий чоловічок для дитини від бренду Cool Club. Маємо ось такий крутезний капюшончик. Маємо тут ось такі отвори для очок. Об'ємні елементи, єдинорожки. Дуже круто виглядає, малюк буде в захваті. Комбінезончик повністю для плюшевий, м'ягесенький. Маємо накладні кишеньки, ніжки на манжетиках, рукавчик також. Ось так виглядає ззаду. І комфортно розшивається на замочок. Всередині також повністю плюшево. Дуже круто виглядає. І придбати дану позицію можна на нашому сайті iLoveMommy.com.ua.